На цьому каналі раніше вже виходило відео про найбільші хмарочоси українських міст, де, щоправда, йшлося виключно про житлові будівлі, та згадувалися далеко не всі обласні центри нашої держави. Привіт, ви на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про найвищі споруди всіх регіонів України, та спробуємо зрозуміти, яке місто має найбільше за висотою рукотворне зведення. А тому до цієї добірки потраплять абсолютно різні за призначенням об'єкти інфраструктури, які відзначаються головною характеристикою, а саме своєю висотою. А якщо ви не бачили попереднє відео, то можете знайти його за посиланням в описі. Також підпишіться на цей канал, щоб не пропускати вихід нових цікавих роликів. Ну а тепер, поїхали! Ведучи мову про найбільші за висотою споруди українських міст, можна розпочати з півночі нашої країни, де, до прикладу, в місті Чернігів серед невеликої кількості справді високих будинків існує чимала 22-поверхова будівля готелю «Градицький» висотою в 70 метрів, який хоч і є в незадовільному стані, а проте в планах місцевої влади його реконструкція та переобладнання під цивільний будинок. Крім того, за задумами забудовників, є зведення 3 25-поверхових будинків, які, звісно, все одно поступатимуться абсолютному лідеру за висотою у Чернігові – місцеві телевежі у 148 метрів. А от місто-сусід Чернігова, Суми, не наділено власною телевежею у межах поселення, а тому, відповідно, такий телекомунікаційний об'єкт і не може вважатися найвищим у місті. Однак це не завадило Сумам на кілька метрів випередити Чернігів за висотою споруд у місті, а саме найвищою димовою трубою у Сумах, яка належить у тешній ТЕЦ, а зокрема котельні північного промвузла, та сягає висоти в 150 метрів, а серед цивільних споруд цього північного міста першість очолює Свято-Преображенський собор, що має 76 метрів висоти, випереджаючи навіть житлові будівлі Сум. Шукаючи найбільш висотні споруди українських міст, плавно переміщуємося на північний захід, а саме в Житомир, який хоч і є обласним центром, а проте далеко не славиться високими зведеннями. А тому, згідно з історичними даними, першою найвищою спорудою міста була водонапірна вежа висотою у 31 метр, споруджена ще наприкінці 19 століття. Ситуація змінилася, коли трохи пізніше у центрі Житомира, неподалік драмтеатру, з'явилося багатоповерхів, яка складається з 13 поверхів та антени на даху. Щоправда, висота самої споруди залишається невідомою, однак за приблизними оцінками, зведення разом з антеною може сягати 55 метрів. У місті Рівне, як не дивно, другою за висотою спорудою є аж ніяк не житлова багатоповерхівка, а православний Свято-Покровський собор, який сягає 55 метрів вгору, та якому на 5 метрів поступається місцева 16-поверхова новобудова, а також монумент-меморіал слави із 49-метровим пілоном-обеліском. Щоправда, найвищим зведенням у Рівному все ж є індустріальний об'єкт, а зокрема труба недобудованої котельні, яка становить 105 метрів. У Луцьку справи з найвищими житловими будівлями не сильно відрізняються від сусідніх міст, адже у столиці Волині найвищою вважається 16-поверхівка біля готелю «Україна», яка завдяки встановленій антені на даху має висоту 58 метрів. Причому у планах забудовників є зведення ЖК із 5, 17 та 24 поверхівками, де найвища досягатиме 77 метрів. Цікавим фактом щодо будинків у Луцьку є і те, що це місто наділено хоч і не найвищою, але найдовшою багатоповерхівкою у світі, де аж 40 будинків сполучені між собою у вигляді сот, через що такий житловий комплекс, де проживає 10 тисяч мешканців, прозвали будинком вуликом. А от найвищою спорудою Луцька також залишається телевежа висотою в 150 метрів, яка, щоправда, є відносно новим об'єктом в місті, оскільки така чимала конструкція була відкрита тільки у 2012 році, ставши найсвіжішою за датою відкриття телебаштою в країні. Що стосується міста Лева, то ситуація з найвищими спорудами у Львові залишалася незмінною протягом багатьох десятків років, адже лідером за висотою серед цивільних споруд була церква Ольги і Єлизавети, сягаючи чималих 85 метрів у висоту. Отому донедавна ні міська ратуша, ні Успенська церква, ні звичайні будинки не могли
перевершити неоготичний храм зі шпилями. Проте вже у 2020 році дві 27-поверхові новобудови все ж змогли буквально трохи обійти цю історичну пам'ятку, досягнувши вже 90 метрів. Щоправда, безапеляційним переможцем за висотою у Львові залишається телевежа, яка досягає 192 метрів. У Тернополі ж відсутні великі інфраструктурні об'єкти в межах міста, а тому найбільшими за висотою спорудами є 4 житлові висотки, які налічують 16 поверхів та відповідно досягають висоти від 47 до 50 метрів. Крім того, в процесі будівництва перебуває 17-поверховий велетень, який має трохи перевершити нинішні будинки, досягнувши 53 метрів. А от обласний центр, названий на честь письменника Івана Франка, також має низку високих споруд у своїх межах. І одна з них знаходиться в середмісті Франківська. Це й не дивно, оскільки саме міська ратуша є одним з найбільших зведень у Івано-Франківську, досягаючи висоти в 49,5 метрів. Хоча з активним розвитком новобудов у містечку з'явилися і вищі споруди у вигляді 2 16-поверхових житлових будинків, висота яких досягла 50-51 метрів. А також планується зведення і першої 19-поверхівки, що буде майже 60 метрів заввишки. Щоправда ж, як можна оминути абсолютного лідера за висотою у багатьох містах, зокрема телевежу, яка у Франківську досягає 193 метрів, на метр випереджаючи львівську. У мальовничому Ужгороді вдосталь височин природного походження у вигляді прилеглих гір. Однак щодо штучно створених найвищих споруд, то в межах самого міста вони виявлені виключно в одній 16-поверхівці в центральній частині міста поблизу готелю Ужгород, яка є заввишки 48 метрів та була збудована в радянську епоху. Хоча у 2023 році почалися активні процеси з побудови нової 16-поверхівки у центрі Ужгорода на березі річки Уж, яка сягатиме висоти близько 50 метрів, що, власне, викликало значні обурення громадськості з порушення вигляду історичного центру. У адміністративному центрі найменшої області України, а зокрема у Чернівцях, розташовується і одна з найменших телевеж у нашій державі, яка, тим не менш, є безперечно найбільшою за висотою спорудою у Чернівцях. І хоч висота тутешньої телевежі і складає всього 100 метрів, а проте це компенсується її розташуванням, а саме на найвищій точці міста – горі Цецино, яка досягає 538 метрів над рівнем моря, значно підвищуючи міську антенну. До слова, другим за висотою зведенням у Чернівцях є головна будівля закинутого заводу «Кварц», яка має 14 поверхів та висоту 54 метри, трохи перевершуючи відомий Чернівецький університет з 50 метрами заввишки. А от Хмельницький, у свою ж чергу, схоже, зібрався вибитися в лідери серед сусідніх міст, принаймні за висотою житлових будинків. Адже на території Хмельницька була запланована побудова справжнього велетня у 26 поверхів та висотою близько 80 метрів. Однак, на жаль чи на щастя, роботи із будівництва ЖК «Олімп Тауер» з 2020 року було зупинено, тож наразі найвищим зведенням у місті залишається тутешня телевежа, що становить 208 метрів. Найвищою спорудою у Вінниці є також телевежа, однак її розміри і справді вражають, оскільки такий об'єкт зв'язку сягає 354 метрів у висоту, що робить Вінницьку телебашту третьою за величиною в Україні. Про масштаби такої конструкції можна зрозуміти ще й з того, що висота телевежі на 30 метрів переважає висоту відомої Ейфелевої вежі у Парижі. А от серед висоток найбільшими у Вінниці є кілька 16-поверхівок на 47 метрів та одна 20-поверхівка, що перебуває в процесі будівництва, та буде 60 метрів заввишки. Щоправда, такий сучасний ЖК випереджає місцева адмінбудівля «Книжка», що має 15 поверхів, проте з висотою у 65 метрів. Черкаси ж, у свою чергу, можна назвати досить висотним містом, оскільки за звання найвищого зведення у Черкасах йде напружена конкуренція. Так, дві димові труби котелень Черкаської ТЕЦ, які здіймаються на висоту 180 метрів, лише трохи відстають від тутешньої телевежі, яка має 196 метрів. Надалі у Черкасах за висотою йде Свято-Михайлівський собор, який має досить вражаючі 74 метри, що дозволяє храму входити у вісьмірку найвищих церков України.
Щодо житлових будинків, то у Черкасах вдосталь 14, 16 та 18 поверхівок, побудованих за радянської епохи, які мають 42, 45 та 48 метрів у висоту відповідно. Та наразі перебуває на етапі зведення 25-поверховий велетень, що майже наздоганяє Свято-Михайлівський собор за висотою, а зокрема 70 метрів. У Кропивницькому найвищою з житлового сектору є недобудова під назвою «Вежа», зведення якої почалося у 2008 році та яка нині має 19 поверхів замість запланованих 16 та відповідно висоту 55 метрів. Містяни ж у свою чергу називають будівлю «Пізанською вежею», оскільки з певного ракурсу здається, що вона похилена, проте це лише оптичний обман. А от найбільш високим зведенням Кропивницька є також телевежа на 180 метрів. У місті Полтава не так багато високих споруд, а тому трійку лідерів за висотою у Полтаві ділять кілька 16-поверхівок у мікрорайоні Огнівка, дзвіниця Свято-Успенського собору та телевежа. І цікавим тут є те, що 16-поверхівки та дзвіниця собору є однаковими за висотою, а за деякими версіями дзвіниця є вищою за багатоповерхівки, маючи 44 або 47 метрів. Натомість полтавська телебашта все ж значно масштабніша за згадані об'єкти, хоч і є однією з найменших серед обласних центрів України, а саме всього 96 метрів. У Харкові пальму першості серед цивільних споруд за висотою впевнено утримує будівля Держпрому, збудована ще наприкінці 20-х років минулого століття, яка хоч і має всього 13 поверхів, а проте встановлена на даху антена надає такому зведенню можливості випереджати як сучасні 27-поверхові ЖК, так і чималу 90-метрову Олександрівську дзвіницю. Це і зрозуміло, 108 метрів як-ніяк. А от найвищою спорудою Харкова є місцева телевежа з розмірами у 240 метрів, що робить її вищою за більшість подібних конструкцій в Україні. Хоча в передмісті Харкова у селі Подвірки знаходиться найвища димова труба в Україні, висотою у 330 метрів, що могло б дорівнювати 110 поверхам житлового будинку. У Дніпрі рекордсменами за висотою є відомі та цілком офіційні хмарочоси-башти, що мають 30 поверхів та 106 метрів у висоту. Щоправда, за деякою інформацією, башти випереджає аварійний готель «Парус», який має 32 поверхи та відповідно 114 метрів. Однак їх все ж обходить цілком середня за висотою телевежа за вишки 180 метрів. Найвищим будинком у Запоріжжі є бізнес-центр «Екотауер», відкритий у 2010 році та який має 19 поверхів із загальною висотою 66 метрів. Також стало відомо про початок будівництва 25-поверхового будинку з висотою в 70 метрів. Цікаво, що у Запоріжжі діє і найвища локація для роуп-джампінгу в Україні, яка знаходиться на теплотрубі висотою у 126 метрів, що можна порівняти із стрибком з 42-го поверху висотки. Однак все ж найвищим зведенням є запорізька телевежа у 180 метрів. Щоправда, в Запорізькій області знайдеться іще більший об'єкт, а зокрема в Енергодарі, де дві димові труби мають вражаючу висоту у 320 метрів. У Донецьку ж є чимало надвисоких споруд і серед житлових будівель, адже тільки висоток, які перетнули позначку в 20 поверхів, у довоєнний період було зведено більше 8. Висота таких багатоповерхівок починається з 96 метрів та завершується 112 у вигляді найбільшого будинку «Королівська вежа» на 29 поверхів. Однак поза будь-якою конкуренцією перебуває Донецька телевежа, яка є другою за висотним параметром в цілій Україні та досягає 360 метрів. Сусідній Луганськ серед найбільш високих цивільних споруд наділений старим готелем «Луганськ», що має 19 поверхів та 59 метрів висоти. Крім того, у місті існує 22-поверховий будинок за вишки у 66 метрів, що так і не був зданий в експлуатацію через бойові дії. Тим не менш, луганська телевежа має пристойну висоту в 196 метрів та є найбільшою в місті. А от у морській перлині Одесі також наявно чимало надвисоких споруд. І якщо розглядати зведення саме житлового призначення, то ще донедавна в Одесі існували найбільші 25 та 27-поверхові будинки з висотою більше 100 метрів, офіційно вважаючись хмарочосами. Однак зараз у місті був перше зведений 30-поверховий гігант ЖК «Олімпійський» з висотою близько 130 метрів, що фактично робить його вищим за димову трубу
трубу однієї з місцевих котелень, яка ще нещодавно мала висоту 100 метрів, однак наприкінці 2023 року була зруйнована внаслідок шквального вітру. Рекордсменом вже за висотою, як і зазвичай, є телевежа зі своїми 199 метрами, хоча, як бачимо, конкуренція з такою спорудою дедалі зростає. Сусідній Миколаїв має не такі високі житлові будівлі, хоча місто корабелів і осіяно багатьма радянськими 16-поверхівками висотою у 48 метрів, а також кількома висотними недобудовами, одна з яких має 18 поверхів та 54 метри висоти. Вищим за такі будинки є Миколаївський елеватор із 63 метрами. Далі традиційно серед найвищих зведень іде димова труба Миколаївської ТЕЦ, яка має чималі 120 метрів. Та зрештою телекомунікаційна вежа, що трохи випереджає трубу ТЕЦ, будучи заввишки 196 метрів. У Херсоні ж однією з найвищих будівель є головна вежа елеватора, що здіймається вгору на 66 метрів та яка будувалася за допомогою американської проєктної фірми з Детройту на початку 30-х років 20-го століття в СРСР під час індустріалізації. Хоча у Херсоні ще наявний старенький, проте досить високий готель-фрегат, який досягає 60 метрів. Однак все ж найбільшим зведенням цього південного міста була телевежа, що сягала 200 метрів, проте така вежа справді саме була найвищою у місті, оскільки у листопаді 2022 року вежу разом із телевізійним центром було підірвано російськими військами під час відступу з Херсона. А ось щодо Кримського півострову, то тут є чимало міст, однак найбільше житлове зведення розташовано в Сімферополі, а зокрема 20-поверховий будинок на вулиці Київській, що був зданий у 1992-му, а сама монументальна свічка має висоту в 61 метр, трохи випереджаючи Сімферопольську соборну мечеть з 58 метрами. А от стосовно найвищого рукотворного зведення, то тут знову ж таки це місце посідає телевежа у тому ж таки Сімферополі, де такий телекомунікаційний об'єкт сягає висоти 192,5 метра та є абсолютним рекордсменом за висотою на всьому півострові. Ну і нарешті Київ, який є беззаперечним лідером серед найвищих споруд, де навіть серед житлових будівель понад 30 мають висоту більше 100 метрів та підпадають під класифікацію хмарочосів. Однак найбільшим з них є ЖК на Кловському узвозі, який має 47 поверхів та висоту 168 метрів, що навіть вище за телевежі в деяких містах України. До слова про телевежу, яка також у Києві є найбільшим об'єктом у місті. Однак, будучи вже неймовірні 380 метрів заввишки, обходячи при цьому Донецьку і Вінницьку. Тож така башта зв'язку, що під час вторгнення піддалася прямому ракетному удару, вистояла та є офіційно найвищою спорудою столиці та всієї України, легко випереджаючи 100-метрову батьківщину мати та трубу Київської ТЕЦ-6 з висотою у 270 метрів. А з якого регіону України ви? Та як ви ставитеся до зведення таких висотних споруд? Напишіть про це в коментарі. Також поширюйте це відео та ставте вподобайки. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде.